Ікра заморська, кабачкова, кулька, стальна, загартована. 3 мм, 4 мм, 5 мм, 6 мм. Для годування хробачого зборища. Тут взагалі хтось заморочився, такі промідненні кульки для використання пневматикою. Купу-купу прислав, але то точно не піде на цукерки, то візьмем фазанів, що лупити, не знаю, поки не придумав. А оце просто золото, це ікра. Ікра для годування. Смакота. Бажаю міцного, мадяр на зв'язку. 6 квітня. Коротенький звіт про збір, оголошений збір компонентів на цукрарні. Вам величезний привіт від працівників вже двох цукрарень. Нашої цукрарні, немаленької, по виробництву цукерок для хробаків. І окрема цукрарня Шамана 63-ї бригади. Та кількість відгуків, яку ми отримали, вона ошелешуюче просто вразила. Понад 1 мільйон переглядів сумарно Facebook, Telegram. На сьогоднішній день, мабуть, 300 плюс посилок від вас отримано. Коротенько поясню, на що ми це колотимо. Все дуже просто. Збори грошей оголошувати на закупівлю компонентів для виробництва цукерок ми не маємо можливості. Тому що велика кількість аферистів, мошенників відразу починають відгукуватися вам в приватні, на ваші особисті звернення, котрі ви розміщуєте, і розводити вас, що типу вони там збирають від мого імені чи від імені птахів мадяра гроші. З тим боротися дуже важко. Того ми визначилися, я вже неодноразово про це казав. Не ведіться ні на які приватні повідомлення. Виключно у нас оголошуються публічні збори час від часу з чітким визначеним продуктом, до котрого ми рухаємося. Це були плати ініціації, які з великою інтенсивністю вже використовуються в ЗСУ. Понад 60 підрозділів станом на сьогодні отримали плати, в черзі ще близько 100 підрозділів. І ви побачите ролики, я зроблю міксований ролик від вдячних військовослужбовців з підрозділів, котрі почали їх застосовувати і мають тепер практично абсолютно 100% спрацювання дронів камікадзе, котрі доходять по цілям. Другий збір великий, це 265 мавіків, 189 з котрих іде з теплою головою і звичайних, іде на Бахмут. Вони мають певну затримку на кордоні, але вони фізично присутні, ми перевірили їх наявність, найближчим часом вони нарешті до нас дійдуть, ми їх докупи складемо, я от хочу одним залпом це все зробити, і негайно розповсюдимо між військовими організмами, котрі у нас в черзі, і лише після того, закінчення проекту по 265 мавікам ми будемо вивчати питання наступного збору. Отож, ніяких матеріальних фінансових зборів до того часу ми не оголошуємо. Я про це постійно вам нагадую. Залучивши вас до збору компонентів для цукрарень, фактично, ми трошки знайшли собі клопоту. По-перше, та кількість посилок займає купу часу, сортування таке інше. По-друге, залишається відкритим питання безпеки, того всі ті, хто пишуть нам, добродії, що ви ж будьте уважні, вам там щось напхають. Дякуємо, ми хлопчики вже дорослі, у нас є транзитні зони, в котрих то все накопичується, перебирається, перевіряється, розбирається, лише після того застосовується. Але дякую вам за пильність, дякую вам за увагу до наших ймовірних проблем, та й за ваше відношення в цілому. Але цей механізм затримує фідбек і до вас з подякою кожному особисто. Це фізично я не уявляю, як зробити, як подякувати кожному персонально в повідомленні, що да, ваша посилка отримана, да, ваші кульки підходящі, чи ваш принтер 3D направляється в цех, чи ваша там куплена вами труба, плівка, термоусадка чи інструменти вже передаються у цехи і застосовуються в роботі. Тож я зараз бігло покажу те, що вже від вас прийшло. Я уклінно дякую всім за це непросте випробування, коли ви не просто перевели 100, 200 чи 5 тисяч гривень на нашу картку, що ми категорично рекомендуємо не робити, а пішли і, вибачте, заморочилися. Хтось в епіцентр, хтось в інтернет, знайшов клей термоусадочний, запакував труби, а хтось навіть їх порізав по нашим типорозмірам і відправив нам там їх чи не тоннами.
Багато позицій, всі позиції закриті, без виключення. Багато позицій закриті з великим перельотом. Зараз я прокоментую. Того ми розподіляємо це вже на дві цукрарні. Нашу цукрарню продукцію, яку ви час від часу спостерігаєте, і цукрарня 63-ї окремої механізованої бригади, де працює такий відомий інженер-шаман своєю командою, а ми з ним тісно взаємодіємо, бо він виробляє для нас окремі різновиди цукерок для тих таки дронів камікадзе. Ходім, покажу. Покажу те, що ви нам не відправляли. Смерть рубакам від пані Олесі. Значить, це цех, пані Олеся живе за кордоном і профінансувала виробництво на лазері от такої. Це сама дика із можливих різновидів шрапнелі. Це різана лазером 4x4 мм стальні кубики. Вони навіть краще, ніж кульки. 1000 кілограм у нас замовлено виробництво, воно досить трудоємке. І вже перші 100 кілограм ми отримали. Ізолента. Її застосовує шаман, це його фільмові кольора. 1600 чи 1700 тут рулонів сумарно, при 2000 потребі, потреба закрита. Це наше золото, про котре я вам розповідав, ікра заморська, сталева. Кожна була в таких різних маленьких посилочках. Мені прикро, що декотрі з вас заморочилися настільки глибоко, дивіться, 4 мм, 100 штук. Це продавець трохи пофіглював. Бо віддаючи вам отак розфасовані на штуки, це, ну, як не злочин, то серйозне порушення. Скотч в достатній кількості. Купа інструментів, значить, тут і напильники, котрі ми просили, і набори мічників, і запасні полотна, закльопки алюмінієві. Достатньо інструмента для забивання тих закльопок, кусачки, ось набори, це теж з-за кордону їхали, набори мечників, це теж закльопки. Напільників маємо огромну кучу. Хомути, якраз заявлені нам і кількості, це ще закльопки, хомути, пластикові хомути, для того, щоб, ну коротше, використовувати їх по призначенню. Принтера 3D. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще напроти покажу, 10 принтерів ми отримали. Труба, котру ми ріжемо, але одні з добродії з Дніпропетровська цю трубу нам відразу порізали. От таким от вигляді маленьких посилочок воно приходить. І хлопці розбирають уважно, обережно на транзитній зоні, щоб бути впевненим, що там немає якогось сміття. Дивіться, це двохкомпонентний клей. От тут заморочилися всі капітально. Потреба 200 банок того клея. Я зупиняв в перший день. Достатньо, більше не потрібно. Отримали понад 700. Це все. На півроку того двохкомпонентного клея у нас більш ніж достатньо. Більше ми його застосовувати брати не будемо. Я вам хочу показати, наскільки це от для нас важливо, ваше ставлення. От така посилка, не буду називати прізвище, з Звягеля, місто Звягель. Людина, прочитавши про наші потреби, прислала нам клей, куплений по роздрібній вартості, він маленького фасування, і прислала нам дві з дому 25-мм трубочки. Я особисто проконтролюю, щоб ці трубочки були розрізані на 6 капсулів для набивання цукерової маси і залити цим клеєм шрапнелю, щоб вони пішли найближчим часом по призначенню. Це є зірець вашого ставлення. В незалежності від того, наскільки зараз важко і сутужно з фінансами, кожен із вас долучається, чи може, виказуючи нам свою довіру. Йдімо далі. Ось ці труби, котрі хлопці в Дніпрі заморочилися і порізали нам на відповідний. Не буду розповідати для чого, але повірте, вони дуже важливо для нас роботу зробили, бо це все пиляли б ми самотужки, прискоривши. І це не весь об'єм. У таких бігбегах вже їх три прийшло, і ще вони йдуть на весь об'єм замовлено. PLA-пластик. Отримано 237 сумарно кілограм із 300 кілограм місячної потреби. Але стоп. По пластику стоп. Дві групи
українців, діаспори за кордоном, закупили нам ще по 200 кілограм, два лота, отож у нас двохмісячний запас буде. І цей пластик 3D принтера направляється на друк всього, що необхідно для потреб цукрарні. Трубка металева – це окрема історія, меблева трубка. Таке враження, що в кожній хаті України стоїть така трубка, бо ми теж не змогли зупинити своєчасну відправку. Нам тої труби прислали стільки, що ми от її більше, ніж клею. Буде вистачити, мабуть, на півроку. Трубка ПВХ – чудова для роботи з цукерками в великому об'ємі, достатньому. Трубка алюмінієва. Трубка металева. Дивіться, як люди пакували, відправляли. Звергабарит. Таким розміром, там, відділення нової пошти на адресі, яку ми дали, вони там в тихому шоці від наших отримання посилок щоденно. Якщо ви думаєте, що вся трубка, то ви помиляєтесь. Ось, ще труби. Ця частина ще не облікована, не розфасована, не перевірена. Трубу перевіряти легше, але головну потребу ми вже збили в цеху, отож матимуть час хлопчики розібратися. Це ПВХ сота труба, теж дуже важлива для нас. Отримали її в достатній кількості. Знову меблива, котрої було більше. От тут спринтерів нам прислали, щоб ми різали труби. Значить, от іще два 3D принтера. Ітого наразі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 принтерів. І я знаю, що деякі ще в дорозі. Цього вистачить якісно зараз збільшити збільшити потужності виробництва. Це термоусадка, дуже потрібна штука, вона різних розмірів, це те, що охоплює провідок і ізолює його певним чином при розігріванні. Це та сама термоусадка, але більшого розміру, щоб прямо цілу цукерку можна було захопити. Прислали нам отакий чудовий станок, на якому ми ще з ним не розібралися, бо не отримали на нього всі компоненти для виробництва, для того, щоб робити гачки, самотужки, гачки на підсіплення цукерок до певного виду, ударного дрону. Таким чином, дорогі наші українці, патріоти, добродії, залучивши вас у такий непростий спосіб долучитися до збору компонентів до цукрарень, створивши вам трохи дискомфорту, бо вам вимушені були десь щось шукати, закупати таке інше. На мій погляд, ми доторкнули вас безпосередньо, я би хотів, щоб саме це відчуття у вас було присутнє, до процесу участі у безпосередньої дотичності до процесу виробництва цукерок. Я хочу вам доповісти, що цукрарня набрала відповідний темп. На сьогоднішній день ми вже підходимо до межі 300 цукерок на добу. Це дозволяє нам покривати всі потреби нашого і дружніх підрозділів нашої бригади. Це перше. Друге, ми вже повним ходом видаємо цукерки підрозділам, котрі знаходяться там не лише на Авдіївці, Мар'їнці, а й на Бахмуті, котрі знаходяться на Лимані, ті, хто звертаються, котрі застосовують інтенсивно скиди і мають можливість не заморочуватися тим, де брати їм там ті потрібні інструменти, щоб щоденно працюючи наближувати нашу з вами перемогу. І на цьому прикладі, унеможлививши зловживання грошима, можливо, додавши клопоту з тими перевірками, відборами та таке інше, ми зараз сповні відчуття такого моноліту військових інженерів і цивільних українців, котрі посильно долучилися і зробили такий суттєвий влив компонентів для виробництва роботи вже двох цукрарень. І ми не будемо зупинятися. Ми відкриємо ще 5-10, скільки потрібно цукрарень вздовж лінії всього фронту, для того, щоб більше інженерів могло працювати, не заморочуючись, де їм брати матеріали, де брати 3D-принтери, звідки брати шрапнель, звідки брати все інше потрібне і непередбачене армією. Звідки в армії ПВХ-труби, звідки в армії ПЛА-пластик. Розумієте, це ви, наш надійний тил, сьогодні нас забезпечуєте по всім нашим потребам
для виробництва того, що нам потрібно, щоб робити перемогу. А ми, в свою чергу, будемо її робити, наскільки це можливо, для того, що з усіх сил, для того, щоб наблизити скоріше то бажане дійство. Всім дякую. Це станом за одну неділю все відбулося. Перше. Друге. Деяка кількість посилок пішла ще на другий склад. І я просто потім зведений, великий зведений звіт напишу в кількості в метрах. Я вдячний тим сотням людей, котрі відправили посилки. При змозі я стараюся відповісти, але повірте, це неможливо відповісти на всі ваші повідомлення на пошті, на в WhatsApp, на Viber неможливо. Тож я узагальнено дякую всім, хто долучився. Я знаю, що ще під сотню посилок в дорозі, ми бачимо їх по трекерам. І певні вантажі їдуть директивно прямо автомобілями, ті, що є надважкі. Але мусив уже відзвітувати перед вами, бо тиждень треба мати честь по звітам. Всім дякую. Мадяр завжди на зв'язку. Робімо кожний свою роботу, направлену на перемогу.